Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про трансформаційну психологічну гру та досвід її використання у Європі. В гостях нашої студії – сімейний практичний психолог, коуч Інна Похил. Вітаю вас. Доброго дня. Певно, почнемо із самого терміну. Що саме таке трансформаційні психологічні ігри? Так, це такий вид коучингової роботи або роботи з психологом, який має формат настільної гри. Тобто вона має якусь механіку та правила її використання. Так? Це такий формат. Я хочу зробити такий дисклеймер, щоб не здавалося, що слово «гра» – це щось таке несерйозне. Легке розважання. Так. Це просто така психологічна уловка для нашого мозку, тому що наш мозок створений таким чином, що якщо в нього вже є досвід якийсь, так, а в нього досвід слова «гра» – це щось легке, дитяче, розважальне, ненапряжне і таке інше, то людина, яка йде на цей захід, вона трошки більш розслаблена. Вона така, думає, що буде легко, прикольно, весело, нічого складного і таке інше. Це просто уловка для того, щоб мозок трошки відпочив, щоб він трошки виключив цей супротив, який завжди включається з роботою з психологом. Так. Саме сприйняття просто змінюється. Так, змінюється. Так. Чим відрізняється від звичайного походу до психолога? От ми вже зрозуміли, що сприйняття самого терміну, так, гра завуальовує трошечки сам. Так. В чому основна різниця? Ну дивіться, я тоді буду розказувати конкретно про мою гру, так, що я привезла, це гра Genesis. Вона, по-перше, відрізняється тим, що це час. Тобто вона, ну скажімо так, іде не швидко, вона достатньо така довга. Вона може йти 4 години, 5, 6, 7 годин. У роботі з психологом, як правило, людина приходить на годину, ну, рідше на 2 години. Чому тут є великий плюс гри? Тому що людина, вона за час гри точно розбереться з одним запитом. Бо як у нас люди, так, ходять з якоюсь проблемою, її там якось винашують. Потім вони записуються до психолога, їм, як завжди, треба дуже швидко, це нормальна історія. І вони приходять на годинку, бо на дві, це дуже мало. Так. І не усі знаходяться у такій дорослій, у такому стані, що вони розуміють так, що це мало для вирішення. І що якщо так вони прийшли, то треба йти ще раз, ще раз, ще раз. Не усі так роблять. Деякі люди виходять після годинки, так, їм десь стало легше, якось в них стан змінився трошки, так, якось їм покращило, і вони вже йдуть, і ну, відсоток, дуже великий відсоток вже не повертається. Тобто, тут плюс гри і відмінність у тому, що ви вже прийшли, і ви вже пропрацюєте. Ви вже у грі. І ви вже у грі, так, і ви вже не вийдете, доки так, там не буде якогось внутрішнього результату. Це така основна відмінність. Відмінність гри саме Genesis, у чому її, ну, скажімо так, такий, так, як для мене кайф, як для психолога, що її не можна обдурити. Ну, зовсім не можна. Тому що вона має механіку, вона має якісь дії, і коли ви сідаєте грати, то ви сідаєте грати зі своєю підсвідомістю. І ви не просто так викидаєте ці фішки, ви не просто так витягуєте саме цю картку. Тобто грає вже якесь оце, ну, як то кажучи, так, енергетичне місце, так, то те, у якому ви і знаходитеся, але воно було у вас у середині. І ви не знали, так, що там саме. Тому гру просто неможливо обдурити. Психолога можливо, коуча можливо, себе, звісно. Гру – ні. І гра про те, що якщо ви просто не йдете
у свій біль, якщо ви не йдете у свій супротив, то ви просто завершуєте гру. Тобто ви не можете фізично йти далі по грі, ви не можете фізично грати далі. Тобто, ну, як то кажуть, тоді виграв ваш страх і супротив, а ви – ні. І ще така відмінність, як на мене, дуже важлива, що на гру йде наша внутрішня дитина. Так, вона чує слово «гра» і вона хоче погратися. Так. Так. Для дитини ось все цікаво. Для дитини весь світ, він цікавий. Він не важкий, він не складний, він не агресивний, він не злий. Він цікавий, він якийсь новий. І ось ваша внутрішня дитина приходить грати. І виключається трошки ваш внутрішній такий і дорослий, так, і батько, тому що ви граєте як дитина, включається цікавість. І з психологом 4-5-6 годин ви не висидите, просто фізично. Вам стане нудно, вам просто стане нудно. А тут цього немає. Тут є цікавість, тут є гра. Ви у цьому, ну, як то кажучи, знаєте, як то риба у воді. У мене багато людей, які вже грали, які вже спробували грати, вони просто відмовлялися від перерви. Тому що вони казали, ні, давай грати, давай далі, так, тому що це дуже цікаво, ось, напевно, це основне. З чим саме грають у гру? Грають у гру з цю гру, у Genesis, грають з будь-яким запитом, який може звучати «я хочу» і щось. Тобто це може бути запит про кохання, щастя, сім'ю, дітей, здоров'я, фінансовий стан, про те, про якесь хобі, про самореалізацію, про те, як знайти себе, про якісь розваги для себе. У мене не так давно був дуже цікавий запит. Не знаю, що захотіти. От нічого не хочу, не знаю, що захотіти. І ми грали. Так? І ми проходили оці внутрішні стани, підсвідомі, які просто, ну, так то, як то кажучи, глушили оці, так, ну, такі легкі, так, якісь стани. Ви знайшли вихід, за скільки сеансів досягли мети? За одну гру. За одну гру. Це скільки годин? А ми грали десь порядка 6 годин. Це була індивідуальна гра, тобто формат є в індивідуальному форматі або у групі. До 4 людей можна грати. І ось індивідуальний формат, він десь 4-5-6 годин. Груповий формат, він довший. Але там плюс у тому, що ви сідаєте у цей процес, так, у вас починають робити ваші зеркальні нейрони, і якщо хтось має прохід у якійсь проблемі, то ви його можете взяти автоматично, просто невербально. Ви навіть можете цього не усвідомити, але підсвідомість – це дуже гарно, так, вона це проявить. Пані Інно, як людині зрозуміти, що час звернутися до психолога? Ой, ну дивіться, такі основні ключі, так, давайте так. По-перше, якщо є якась проблема в житті, яку людина пробувала вирішити самостійно, читала книжки, зверталася до друзів, до батьків, дивилася щось в інтернеті, робила навіть якісь дії, але в неї не виходить. То це основне, так, що є щось, є якась внутрішня установка, якийсь блок, який вам просто не видно. По-друге, якщо ви зіштовхуєтесь у житті з ситуаціями, які є на повторі, так? Тобто один раз щось таке сталося, другий раз, третій, це вам теж такий дзвіночок до того, що
проблема не вирішена. Щось ви підсвідомо притягуєте, тобто ви створюєте самостійно це. Звичайно, ви цього не хочете, звичайно, це не з усюди. Тобто це щось те, що ви не можете ніяк розшифрувати. І по-третє, це, звісно, якщо ваш емоційний стан, ну, такий вже дуже складний, і ви не можете контролювати свій стан. Так, оці ваші емоційні гойдалки, вони вас розгойдують до стану, що ви, може, і не хотіли би так реагувати, так гостро, а ви реагуєте. Потім ви себе там лаєте якось так, що ну ось не треба було, потім знову якась така складна ситуація, і ви знову так само реагуєте, або може ще гостріше. То це, ну, напевно, три таких основних ключа. З перебігом війни ця тема психологу, саме психології, стала дуже актуальною і потрібна всім. І багато фахівців, спеціалістів цим займаються. Як краще, які поради дасте, і кого обирати? Так. Дивіться, тут моя така особиста порада буде, і мені здається, що вона основна. Звичайно, ви можете подивитися освіту, ви можете почитати відгуки, ви можете подивитися як то кажучи, візуально, фізично, так. Візуально, що вам якось так ця людина буде приємна. Я рекомендую найголовніше, якщо у психолога є якась соціальна сторінка, і він її веде, пише пости, викладає відео, сторіс, таке інше, подивіться трошки на нього, трошки побудьте з ним день, два, тиждень. Навіть якщо вам цього психолога вже рекомендувала якась близька людина, це нічого не означає. Це не означає, що він підійде вам. Що тут важливо? Важливо, щоб ви співпали світоглядами. Щоб, ну, як то кажучи, це була ваша людина. Деякі психологи радять йти на супротив, так? Що так. Ось якщо ви дивитесь, вам не подобається, йдіть, так? Це 100% допоможе. Тут і так, і ні. Тут можливо так, можливо ви через цей супротив вийдете, а можливо ви просто, як то буває, зазвичай ви на годинку прийдете, відчуєте себе максимально некомфортно і більш не захочете себе відчувати максимально некомфортно, ще й за це оплачувати гроші. Ну, це така справа. Тому тут дуже важливо, щоб ви грали на якійсь одній хвилі, щоб ви так співпали і вам хотілося до цієї людини. Знайшли точки дотику, скажімо так. Так. А кому більш за все підходить формат гри саме про генезис, так ви розповідаєте, є ті, кому не треба грати? Так, дивіться, кому підходить? Я би виділила дві групи. Перша група – це ті, які вже були в роботі з психологом, коучем, інше. І вони вже трошки такі пропрацьовані, скажімо так, таке модне слово. І вони щось хочуть більше, глибше, щось хочуть новий формат. От їм 100% треба грати. Або інша група, які ніколи не працювали ні з ким. Вони не знають, як це. Так, такі новички. Їм теж обов'язково треба, як я кажу, генезис – це та річ, яку має спробувати кожен хоча б раз у житті. Це просто вкрай необхідно. Кому не треба грати? А тим, хто не готовий брати відповідальність за себе. Ті, які чекають, що гра або ігропрактик, або психолог щось зробить за них, то їм просто не треба грати. Або тим, які, знаєте, такі скептики, вони подивились, кажуть, ну ладно, давай, так, підемо, спробуємо. Тут ніхто вас, як то кажучи, виводити так з оцього не буде, просто не буде на це часу. У вас має бути якась довіра і, ну, скажімо так, має бути таке маленьке-маленьке бажання. Власне, бажання із середини. Так, так. От ви наголосили на тому, що в цю гру треба зіграти кожному. Чому саме зараз і вона актуальна, і корисна, і потрібна? Тому що, дивіться, вона – це унікальний продукт,
створений психологом, запатентований у Латвії. Він в ню його цю гру мають право вести лише дипломовані спеціалісти, які проходять навчання і сертифікацію. Це дуже серйозна річ. Її плюси у тому, що вона про правду, і вона за одну гру пропрацює один якийсь великий запит. І вона його розбере з різних боків. Вона його розбере з формату дій, з формату ваших думок, з формату ваших емоцій і з формату вашого світогляду. Тобто те, про що ви вірите. Вірите ли ви у своє бажання? Так? Звісно. І тому це потрібно. А зараз це дуже потрібно кожному. Ви розказували, що вже були так звернення від дніпрян, які там ваші певні кейси є, робочі. Є, з чим звертаються? Як вирішуються? Дуже різні питання. Були кейси з тим, що такий кейс дуже цікавий, хочу розлучитися. Це як для сімейного психолога дуже цікавий кейс. І тут не було такого, що я хочу розлучитися так від болі, а я хочу розлучитися, щоб піти у щось краще і щоб своєму, своїй іншій частині родини теж залишити кращий вибір. Були такі стандартні запити, як вийти заміж, знайти якісь відносини, самореалізація, хобі, вага, зниження ваги. У дівчинки дуже гарні результати. Пройшов десь місяць після гри, дуже гарні результати. Я особисто грала тричі. Я грала на те, щоб відкрити своє місце особисте. Я його дуже швидко після цього відкрила. Грала на те, щоб щоб якось вийти з цього стану так війни, щоб трошки, як то кажучи, почати жити. Тобто я стала виїжджати кудись із міста. І дуже різні формати. Тобто тут можна нести усе, що ви бажаєте, але чомусь не можете здійснити. Ваші поради, як боротися з цим стресом війни, з цими вибухами, з цим постійним внутрішнім таким дисонансом? Ходити до психолога. Це основна порада, тому що ми дуже зараз у темі здоров'я, дуже зараз усі на часі такого фізичного стану, так, гарної зовнішності і таке інше. Але то ж наш внутрішній стан. І то ми просто, нам необхідно робити цей профогляд час від часу, особливо у цей непростий час, особливо тоді, коли, знаєте, як то кажуть, що якщо вам здається, що ви ок, вам здається, тому що ви просто не усвідомлюєте, який колосальний глибокий вплив на психіку, на вашу підсвідомість, оця вся зовнішня історія, вона дуже сильно впливає. І ви потім просто можете, як то кажучи, зіткнутися з тим, що ви просто заходите у якийсь стан, із якого ви вже не можете вийти. Тобто краще йти на упередження. Час від часу ходити, час від часу щось приносити, час від часу ділитися з тим, що у вас, який у вас стан внутрішній. Це дуже важливо. Також поменше, ось як би мене там не критикували, поменше новин. Тому що те, що в інформаційному просторі буде стосуватися вас, ви дізнаєтесь 100%. Те, що там просто зараз всього дуже багато і там просто кошмар, це так. Але це ніяк, абсолютно те, що ви будете серфити, це ніяк абсолютно не допоможе ні вам, ні вашій сім'ї, ні вашій роботі, ні дитині, ні життю. Тому
відволікатися, дозволяти собі радіти. Не радіти так, знаєте, як у нас там салют, так, десь була новина, запускали. Mm-hmm. Ні, для себе радіти. Робити якісь речі, можливо, маленькі радощі для себе. Ну, не забувати донатити так, щоб не було цієї вини. Але все одно себе ставити на місце десь повище. Не забувати про себе. Дякуємо за такі поради, дякуємо за професійну таку підтримку і спрямування. Дякую. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про трансформаційну психологічну гру та досвід її використання в Європі. Гостею нашої студії була сімейний практичний психолог, коуч Інна Пахил. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».